Бруно Фереро. Короткі історії для душі. 25 вересня. Несподіванка. Був він людиною чесною, представником мовчазної більшості, суворим жінкою і дітьми, членом Расистської ліги, тому що вважав за краще, щоб чорні залишалися у своїй країні. Але, як буває з усіма, він також помер. Він сміливо підійшов до воріт раю і постукав. Ангел чемно привітався з ним та завів до приймальні. Сів за комп'ютер, набрав ім'я новоприбулого, прочитав на екрані відповідь і сказав: «Мені неприємно говорити про це, але ви мусите побути трохи в чистилищі». «Тут якась помилка!» – скрикнув той чоловік. «Я завжди був чесний, зразковий». «На жаль, нічого не можу зробити», – відповів ангел. «Хочу говорити безпосередньо з ним», – рішуче сказав чоловік і попрямував до дверей, що були за плечима ангела. «Воля ваша», – сказав ангел. «Але на вас чекає цікава несподіванка». «Яка?» – спитав чоловік. «Він чорний», – посміхнувся ангел. Коли потрапимо туди, приготуймося до несподіванок.